18 квітня, вівторок, 419-й день війни в Україні. Вітаю усіх глядачів телеканалу «Візит». Ми продовжуємо інформувати вас про події, що мали місце на теренах Кременчуцької громади, мешканці якої тримають тил усіма силами, допомагаючи армії, поки військові тримають фронт. З новин цієї доби російська армія завдала авіаудару по селу Новоєгорівка, що у Сватівському районі на Луганщині. Окупанти влучили у житловий будинок. Внаслідок ворожої атаки є загиблі, про це повідомив голова Луганської ОВА Артем Лисогор. Він додав, що останніми днями ворог майже безперервно використовує тактичну авіацію для бомбардування деокупованих населених пунктів Сватівського району. Він просить людей евакуюватися з небезпечних територій. В ніч на вівторок завдали ракетних ударів та атакували Слов'янськ Донецької області дронами «Камікадзе», заявив очільник Слов'янської МВА Вадим Лях. Було два влучання, постраждали 5 багатоповерхівок, 7 приватних будинків, охоронне підприємство, медичний заклад, розважальний центр, бізнес-центр, автівки. Минулися без жертв. Вночі окупаційні війська РФ завдали удар безпілотниками по Миколаївщині. Росіяни застосували іранські дрони «Камікадзе». 7 БПЛА влучили у 2 об'єкти промислової інфраструктури на території населених пунктів Снігурівської громади. Жертв та постраждалих також, на щастя, немає. Генеральний штаб ЗСУ оприлюднив дані щодо втрат російських окупаційних військ за минулу добу і за всі дні повномасштабної війни. Отже, за добу ліквідували близько 470 російських окупантів. Всього втрати РФ з початку повномасштабного вторгнення перевищили 183 тисячі військових. Як завжди, чекаємо на добрі новини і на повернення неушкодженими наших захисників і захисниць. Додамо, від 24 лютого 2022 року Україна повернула 2235 українців і українок із російського полону. Повертаючись до новин Кременчуччини, нагадаю, наші випуски виходять по буднях о 18 та о 20.40. Офіційні сторінки телеканалу із актуальною інформацією у Фейсбук та на Ютубі. Будьте пильними. Підтримка і допомога – наш спільний взаємообов'язок. Слава Україні! Доброго дня всім! В Кременчуцькому районі, в місті Кременчук, остання доба пройшла відносно спокійно. Всі ви чули, як ночі лунала повітряна тривога. За інформацією військових, це в повітряному просторі нашої країни перебував ворожий безпілотник, але, на щастя, прильотів на території Кременчуцького району, як Полтавської області, не зафіксовано. Щодо інших, але дуже актуальних новин. Наразі, станом на 8 годину ранку сьогодні, рівень води на нижньому БІФі – це поблизу міста Кременчуг, Кам'яні потоки і Піщанська територіальна громада. Відмітка води відповідає рівню 67 метрів 10 сантиметрів. Ми спостерігаємо часткове підтоплення території, а саме підтоплення території в селі Кривуші, це кооператив «Будівельник», в селі Самусіївка, в селі Кам'яні потоки, Кам'яно-Потоківська територіальна громада і село Чечелєво безпосередньо, Потоківський староцатний округ. Також частково спостерігається підтоплення на Горішньоплавницькій територіальній громаді, а саме в районі Редут. Загалом на сьогодні підтопленими приблизно 620 присадибних ділянок, 107 домогосподарств та 2 будинка. Працівники ДСНС станом на сьогоднішній ранок було всього евакуйовано 3 осіб. Евакуйовано вони в піший спосіб, людям надана допомога. Наразі загрози більш суттєвого підтоплення поки що не існує. Але за повідомленням Укргідрометцентру, ми очікуємо також весняний паводок, який буде так називаємо чужа вода. Те, що ви всі можете спостерігати, що лунає з усіх телеканалів, зараз цю воду очікують в районі міста Києва. Тому можливе коливання рівня води і в нас, коли прийде чужа вода, але наші служби всі готові виконувати завдання, які будуть перед ними стояти. Ще раз хочу зазначити, що такого підтоплення на протязі останніх 50 років не було на нашій території. Таких забудов, які зараз є в Кременчуцькому районі біля річки Дніпро, також не було. Це нові забудови, які з'явилися в останні 20-30 років. Маємо сподівання, що ми з цим викликом, який припав на нашу долю, також впораємося. Так що прошу всіх зберігати спокій. Якщо будуть якісь
надзвичайні події, ви будете почувати, що вас щось загрожує, будь ласка, телефонуйте на телефони гарячої лінії. Гаряча лінія в нас є. ДСНС і Національна поліція працює в посиленому режимі. Допомогу, якщо треба, будемо надавати своєчасно. Щодо можливої компенсації, люди задають питання, буде компенсація за підтоплене майно чи не буде. Зараз це питання розглядається, але за цими роз'ясненнями треба звертатися до органів місцевого самоуправління, а саме до територіальних громад. Всі звернули увагу на те, що колір води змінився, але питна вода, яка є в кранах в нашому місті, відповідає санітарно-гігієнічним нормам. Держпродслужба отримала завдання, сьогодні воно буде підкріплено на комісії ДБНС, відслідковувати щогодинно, в якому стані знаходяться наші території, де є колодязі, де є вигрібні ями. Всі ми розуміємо, що загалом підтопили місцевість, яка заселена, де приватні домоволодіння, і де є колодязі, де є водопідйомні установки, де є вигрібні ями. Зараз за цим слідять всі служби, які необхідні. До інших тем. Хочу зазначити, сьогодні, 18 квітня, о 12 годині дня, буде плановий вибух на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Так що прошу всіх звернути на це увагу і врахувати цю інформацію. Зберігаємо спокій, це працюють наші підприємства. За повідомленням очільника КРВА Олега Лєнніка, сьогодні, 18 квітня, з 19 вечора до 23 години на території Піщанської ТГ проводитимуться навчальні стрільби. Прохання до місцевих жителів – зберігайте спокій, утримуйтесь від коментарів та обговорення в соціальних мережах, месенджерах, місць дислокації вибухів та пострілів. Кінець повідомлення. Правоохоронці Полтавщини продовжують забезпечувати систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога. Відтак, у рамках цих заходів працівники районних органів поліції Полтавської області завчора перевірили близько 390 транспортних засобів та 889 осіб. Із них одну особу перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, упродовж минулої доби на території нашого регіону поліціянти оперативно розкрили 26 злочинів. А от кременчуцькі патрульні врятували чоловіка від непоправного. 16 квітня під час патрулювання проспекту Полтавського поліцейські помітили чоловіка, який стояв на шляхопроводі та мав намір накласти на себе руки. Як розповіли у патрульній поліції Кременчука, правоохоронці схопили його за руки та відвели у безпечне місце. Чоловіка заспокоїли, а на місце події викликали медиків. Завчора у Кременчуці було зареєстровано 52 нові випадки захворювання на коронавірусну хворобу. Серед захворілих – 23 жінки, 19 чоловіків та 10 дітей. Із перше виявлених випадків захворювання 43 пацієнта перебувають під наглядом сімейних лікарів. 9 долають хворобу в інфекційних шпиталях. Загалом на стаціонарному лікуванні в інфекційних шпиталях перебувають 33 пацієнта. Одна жінка завчора померла від цієї хвороби. Відзначимо, від початку пандемії на COVID-19 у нашому місті захворіло 28 784 особи, одужало 27 714. Триває у нашому місті і вакцинальна кампанія. Так, завчора було вакциновано 39 осіб. По першій дозі отримав один громадянин, по другій – 7. Першою бустерною дозою вакциновано 20 осіб, другою бустерною – 11. Президента просять присвоїти кременчужанину посмертне звання Героя України. Днями розпочався збір голосів для петиції присвоєння звання Героя України Ігорю Турмію посмертно. Його автор – Олександр Іценко, двоюрідний брат загиблого воїна. Кременчужанин Ігор Турмій народився 19 січня 1992 року. В нашому місті він навчався та працював. Згодом відправився до Європи. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Ігор повернувся в Україну та добровільно пішов у військ. Військомат. Згодом потрапив до 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ. 2 квітня цього року чоловік загинув внаслідок важких поранень, отриманих під час виконання бойового завдання на Донеччині.
На Великдень Україна повернула додому 130 своїх захисників, які потрапили до полону на Бахмутському, Солодарському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Серед звільнених військові ЗСУ, прикордонники, нацгвардійці, моряки та співробітники ДССТ. З них 48 вважалися зниклими безвісти. І, як стало відомо, тоді ж з російського полону повернулися 6 жителів Полтавщини, серед яких і воїн з Кременчуччини, а саме захисник із Піщан, солдат Володимир Безклинський. Дякуємо велике. Ми так довго чекали цього. А паски мечтали. Слава Україні. Героям слава. Це бомба. Не передаваємо. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку, шановні присутні. Сьогодні у нас чергове засідання комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Порядок денний нашої наради складається з одного питання про невідкладні заходи щодо попередження повені та паводків у весняний період 2023 року. Наша служба готова діяти за призначенням, надавати відповідну допомогу населенню, якщо буде цього потрібна необхідність. Щодо евакуації людей. Всі сили засобів у вас готові, що вони є. У нас пальним забезпеченням, особовий склад. У нас є там зведений загін, щоб підтоплення евакуації там речі, що кількість човнів, кількість, ну, тих чи інших організацій. Якщо питань немає, наступний співдоповідач Латуткін Євгеній Олександрович, будь ласка. Пропоную скласти планові заходи щодо усунення наслідків весняної повені 2023 року. Та під час складання такого плану врахувати нічі надані пропозиції. Питне водопостачання населення повинно забезпечувати тільки привозною та фасованою водою, використання колодязної та водопровідної. Питної води повинно бути заборонено навіть для господарських потреб в зв'язку з інтенсивним хімічним та бактеріологічним її забрудненням. Налагодити постачання населенню продуктів харчування гарантованої якості, зокрема забезпечити хлібом, продуктами харчування у вигляді сухих пайків, а також організувати гаряче харчування з використанням пересувних кухонь, які гарантують якість та безпеку приготовленої їжі. Бажано створити систему громадського харчування на місцях. Організувати та здійснити заходи дезінфекції та дератизації на підтоплених від повені територіях для профілактики інфекційних хвороб, розмноження та міграції мишовидних гризунів, переносників збудників, природного гниччя від інфекційних хвороб. Після сходу води з ґрунтового покрову необхідно провести рекультивацію земель, очистити поверхню ґрунту від сторонніх предметів, гілля, будівельних конструкцій, сміття тощо та прикопати городи прислідних ділянок на глибину 20-25 см. Індивідуальні вигрібні туалети в разі переповнення водою спорожнити за допомогою асанізаційних машин та продезінфікувати хлорним вапном або іншими дезінфікуючими засобами, призначеними для цього. Колодязі звільнити від нанесеного бруду, спорожнити, почистити та продезінфікувати в них воду за допомогою хлорпатронів. Провести дератизацію в місцях можливого скупчення мишовидних грузунів. Трупи загиблих тварин і птиці зібрати та захоронити на скотомогильниках під контролем фахівців територіальних органів Держпродспоживслужби. Подальшому організовувати проведення дослідження ґрунту та питної води на наявність у ньому токсичних сполук, отрутохімікати, важкі метали, нітрати тощо, яйця та личинки гельмінтів, збудників інфекційних хвороб і провести заходи з рекультивації території. У кожній голові територіальної громади району направлено листи з рекомендаціями і запити на відповідну інформацію стосовно підтоплень. Скажіть, будь ласка, а яким чином ви впроваджуєте контроль за якістю питної води, мається на увазі по населених пунктах по району і ті, що підтоплені? Чи вони відповідають нормам, не відповідають, і що потрібно? Ну, якщо брати підтоплені пункти, то тоді треба направляти воду в лабораторію на дослідження. Це повинно звертатись до вас? Громади. Да, громади. А так ви самостійно, ви не проводите такі заміри? Ні, ми тільки по зверненню, тоді будемо виїжджати, дивитися. А якщо централізоване водопостачання, ви також тільки за зверненням, чи можете самі? За зверненням. До вас хтось звертався навіть? На сьогодні, на сьогоднішній день ні, поки звернення не надходило таких. На такому моніторингу виявили, що підтоплене до господарства мається на владі у городі. Вона стоїть у городах 82.
Кам'яні потоки – 20, Садки – 15, Чечелєво – 45 і Чикалівка – 2. 8 домогосподарств, де вода вже у подвір'ї та підтоплені погреба. Інформації про підтоплення туалетів наразі поки що в нас немає, але ми роботу щодо моніторингу проводимо і наразі виконуються ті роботи. Поки вода відійшла, ми виконуємо ті роботи, які убезпечать ті подвір'я, які найбільш постраждали від того, що приходить вода. Ми виконуємо роботи по забезпеченню цих подвір'їв такими дамбами, для того, щоб утримати підхід води. Дивіться, у нас на території дуже мало домогосподарств, у яких колодязі. Ми зараз по рішенню нашої комісії ТЕБ НС поставили завдання моніторингу, забезпечення моніторингу щодо цієї води, яка використовується з колодязів. І в другу половину сьогоднішнього дня ми вже будемо знати, яка кількість таких колодязів і чи підійшла в них вода. Матеріальний резерв у нас завжди створений, але якщо виникне необхідність його більшого використання, ми в разі необхідності будемо проводити позачергову сесію і направляти кошти на виконання будь-яких робіт, які будуть забезпечувати безпеку наших громадян. У нас на території громади 17 дачних кооперативів, але найбільш складна ситуація складається в двох – це на Кривушах «Зоря» і «Будівельник». Ті, які в найнижчих точках знаходяться. З головами дачних кооперативів ведеться цілодобовий зв'язок, моніторинг. На вчорашній день вода була спала, на сьогодні, на ранок трішки почала підніматися. Один із складних моментів – це по «Зорі», про тому, що кооператив піднятий високо, там такої загрози затоплення будинків наразі немає, але можливе затоплення дороги, яка веде до нього. Тому ми рекомендували всім мешканцям без потреби не їздити на дачі. По кооперативу «Будівельник» на Кривушах частково затоплені городи, вода почала підніматися. Не критично, але городи, декілька ділянок, які затоплені. І на території Самосіївки, це два дачних кооперативи «Лиман» і «Волна». По «Волні» один будинок підтоплений. Частково затоплені городи. Тобто шляхи до виїзду, до евакуації всі відкриті і можливі. Критичних питань немає. З п'ятниці проводимо посилений моніторинг води, централізоване водопостачання. Якщо буде потреба, громади нехай звертаються, ми також забезпечимо цей моніторинг. Тоді за результатами нашої наради прийняті відповідні рішення. Перше, рекомендувати головам територіальних громад району спільно з начальником Кременчуцького районного управління ГУ ДСНС України в Полтавській області забезпечити оперативне реагування у разі порушення належних умов проживання населення та сталого функціонування об'єктів життєзабезпечення, пов'язаних з весняною повінню та паводками. Термін – постійно. Відкоригувати плани реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з підтопленням і з врахуванням можливого відключення об'єктів від електропостачання. Термін – до 20 квітня. Тобто ці плани, якщо вони є, їх відкоригувати, якщо немає, їх створити. Далі. На засіданнях місцевих комісій з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій розглянути зазначене питання та вжити заходів щодо готовності органів управління сил і засобів до дії у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій під час повені та паводків. Особливу увагу звернути на розчистку русел водних об'єктів, потічки від дерев, пеньків, кущів та іншої рослинності, підготовку систем водовідведення, водопропускних споруд під автомобільними мостами, дорогами в населених пунктах. Термін – до 20 квітня. Далі. Передбачити в матеріальних резервах, призначених для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій, необхідний запас пально-мастильних і сипучих матеріалів, мішків шанцевого інструменту, необхідним насосним обладнанням для відкачування води з підтоплених територій, рятувальних кругів, жилетів та мотузок тощо. Забезпечити його завчасне та раціональне розміщення поблизу зон можливих підтоплень.
термін «постійно». Далі, організувати постійний контроль за станом гідротехнічних споруд на водних об'єктах, придорожніх та меліоративних каналів, водопропускних споруд під автомобільними мостами від дерев, пеньків, кущів та іншої рослинності. Вжити заходів щодо забезпечення роботи зливної каналізації, дренажних систем, систем водовідведення в населених пунктах територіальних громад. Термін «постійно». Далі. Забезпечити роботу щодо укладання договорів з установами, організаціями щодо залучення високопрохідної інженерної техніки, вантажних автомобілів, плавзасобів, автобусів, джерел автономного живлення до проведення рятувальних та інших невідкладних робіт, якщо такі будуть потрібні. У разі ускладнення ситуації передбачити залучення даної техніки для своєчасної ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Термін до 25 квітня. Третє. Начальнику Кременчуцького районного управління ГУ ДСНС України в Полтавській області Олексій Стеценко забезпечити. Перше. Постійну готовність аварійно-рятувальних сил і засобів до ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, пов'язаних із можливим підтопленням у 2023 році. Термін протягом року. Далі. Своєчасне інформування про поточний стан підтоплення та очікувані прогнози гідрометеорологічної обстановки. Термін 6 до 18 години кожного дня. Термін квітень-травень 2023 року. Далі, начальнику Кременчуцького районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області Володимир Барчук розробити та довести до відома голів територіальних громад району рекомендації щодо плану заходів щодо усунення наслідків весняної повені 2023 року на постраждалих територіях. Термін до 20 квітня. Далі, проводити дослідження якості питної води по громадам району, які потенційно можуть бути підтоплені внаслідок весняної повені, як ми вже вияснили, за потребою, постійно. І далі це стосується всіх членів комісії ТЕП та НС, у кого є контрольні дати, про виконання протокольних рішень інформувати секретаріат місцевої комісії з питань техногенної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій Кременчуцького району Полтавської області. Понад 40 рішень розглянули і затвердили кременчуцькі обранці під час 10-го пленарного засідання позачергової 19-ї сесії Кременчуцької міськради. Стартували із голосування за перейменування об'єктів топоніміки, проведеного у межах деколонізації та дерусифікації. Відтак, до норм українського правопису привели 53 об'єкти. Громадяни, як юридичні, так і фізичні особи, зможуть отримати довідки про перейменування вулиць, провулків, проїздів, тупиків безкоштовно. Для цього потрібно звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Окрім того, міські обранці затвердили зі змінами низку програм і проголосували за редакції нових. Так, за понад 6 мільйонів гривень зроблять капітальний ремонт у травматологічному відділенні ЛІЛ Кременчуцька. Кошти виділять зі стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. Звідти ж понад півмільйона витягнуть на облаштування укриття. Ні, не у багатостраждальних садочках чи у школах, а у головній адмінбудівлі. Якщо детальніше, то 492 тисячі гривень спрямують на проведення робіт з монтажу та налаштування системи вентиляції та ремонт відмостків, 48 тисяч 880 – на проведення ремонту ємності для технічної води. Ще 74 тисячі 188 гривень піде на придбання комплектів металевого посуду, також для укриття мерії. Із наче гумового стабілізаційного фонду Кременчуцької громади виділили 2 мільйони гривень на розробку проєкту місцевої автоматизованої системи центрального оповіщення. Кошти освоюватиме Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи міськради. Нагадаємо, на створенні муніципальної системи сповіщення наполягали у Полтавській обласній військовій адміністрації. Тим часом Кременчук водоканал отримує 4 мільйони на боротьбу з кишковою паличкою. Підприємство як об'єкт критичної інфраструктури знезаражує питну воду Крюківського і Димурівського водозаборів у літній період. Для цього використовують гіпохлорид натрію. Ним же знезаражують стічні води на каналізаційних очисних спорудах. Також серед ухвалених проєктів рішень для залучення громадян до оплачуваних громадських робіт виділять півмільйона. При відборі кандидатів перевагу надаватимуть вимушеним переселенцям, а ще за рахунок коштів Кременчуцької територіальної громади Героям України, льотчикам Вадиму Ворошилову і Андрію Герусу придбали квартири в одній з новобудов міста. Герої отримують трикімнатні апартаменти. Вадим Ворошилов загальною площею 105 квадратних метрів, Андрій Герус – 95,3 квадратних метри. На наступному тижні вийде ще один заклад або два. Ми будемо вас просити на наступній сесії по цим закладам прийняти аналогічні рішення.
Можливо, серед тижня, можливо, буде сесія позачергова лише для одного питання, але так як ми працюємо онлайн, ми можемо це з вами робити. Дивіться, ми зараз працюємо над тим, щоб у нас відкрився садочок номер 15, квартал 278, там обсяг робіт виконаний доволі великий. Складніша ситуація по 19-му садочку, але я думаю, що він буде третім, який відкриється. Якою би гарною не була промова мера минулого тижня, наша перевірка довела, що це поки що тільки відмовки. Адже 18 квітня ми завітали до дошкільного навчального закладу під номером 19. І що ви думаєте? За даними директорки садочку Юлії Шевченко, заклад не готовий до відкриття цього тижня. А про конкретний термін говорити і поготів ще зарано. На цьому тижні заклад не готовий відкритися, тому що ще в нас не відремонтоване наше укриття, скажімо так. Планується, але ще не проведені необхідні роботи, щоб ми могли це укриття використовувати в повній мірі, щоб там могли перебувати дітей. Зараз це просто підвальне приміщення. А до вас надсилали вже робітників, не знаю, щоб вони перевірили? Підходили в нас підрядник і підходив проєктант, який буде робити проєктну документацію. А тим часом, за даними онлайн-опитування депутатки Лариси Гориславець, відомо, що близько 16% батьків взагалі змушені були піти з роботи, а 10% перейшли на неповний робочий день. З цього випливає, що кожна четверта родина наразі живе у набагато гіршому фінансовому становищі, ніж це було до війни. А поки нас годують відмовками, ця цифра тільки зростає. Щодо теми укриттів в навчальних закладах, бо 10 березня я подавала депутатський запит, і його підтримали депутати, про те, аби в дитячих садках ще раз переглянули акти обстеження підвальних приміщень і щоб нам сказали, які можуть бути потенційно придатні приміщення для облаштування укриттів. На жаль, я відповіді не отримала, вже пройшло більше місяця. За цей час я була в департаменті освіти і передивилася ці акти про 50 дитсадків. Ви, Віталій Олексійович, говорили, що в дитсадках нічого робити не будемо, бо немає фізичного укриття. В актах написано, що з 52 дитсадків 32 мають підвальні приміщення. 19 підвалів мають площу 100 квадратних метрів і більше. 9 підвалів від 100 до 300 квадратних метрів, 5 підвалів від 300 до 1000 і 5 підвалів понад 1000 квадратних метрів. Значить, ви, Віталій Олексійович, зазначили, що деякі підвальні приміщення непридатні. В деяких актах міститься інформація, що підвальне приміщення має ознаки підтоплення. Але можна знайти і такі записи в актах, що підвальне приміщення чисте, сухе, що воно має додатковий вихід. І навіть я бачила, не пам'ятаю зараз назву, номер цього дитячого садка, що має навіть і пандус. Чому досі у нас, ви говорили, Віталій Олексійович, що облаштування укриттів – це процес, так от чого в нас досі цей процес не запущено, я не знаю. Пропонована альтернатива відвідування шкіл, укриттів у школах, вона нам підходить лише на час шкільних канікул, на час літніх канікул. Бо ті укриття, які облаштовуються в школах, там їх проєктна потужність 100, максимум 300 людей. Другого квітня у Києві відбудеться благодійний вечір професійного боксу. Метою цього заходу є збір коштів для наших захисників та захисниць, які боронять Україну від загарбника на передовій. У змаганнях візьмуть участь Назрій Рагімов, Данило Лозан, Владислав Расолов, Ліпарі Тустян та інші відомі спортсмени. А головне, після останнього бою у грудні 2021-го на ринг вийде і кременчужанин Сергій Радченко, багаторазовий призер чемпіонатів України. Суперником кременчуцького боксера стане Богдан Боровий, спортсмен з Харкова, який нині тренується у Черкасах. Підготовка до змагань триває, і 18 квітня на тренуванні побувала й наша знімальна група.
На цей бій в мене багато було часу. Хочу подякувати Денису Ващуку. Ми з ним після декількох місяців паузи, після бою з Артуром Шпількою, я зробив відпочинок, і потім з Денисом Ващуком ми працювали над фізичною підготовкою. Це в нас було декілька місяців, бігали, тренажерний зал, плавали, стрибали. І потім, коли вже дізнався про можливу дату свого бою, ми перейшли більш на бокс. І саме з Олександром Львовичем ми тренувалися в боксерському плані. Це проводили спаринги, робота на мішках, лапах і багато іншої різноманітної роботи. Зазвичай підготовка ділиться на три етапи: підготовчий етап, етап фізичної підготовки та третій етап – це саме спаринги і саме робота над заточкою своїх комбінацій в боксі. Сьогодні у нас була вже майже заключне тренування, бо останній тиждень до бою – це йде робота на спад для того, щоб організм встиг відновитися, бо до цього три неділі були спаринги, була дуже пакетна робота і болять мишці, втомлюється організм, тому треба обов'язково відновитися, щоб показати максимальний свій результат день бою. Хочу подякувати організаторів цього професійного турніру за можливість відбоксувати на цьому благодійному турнірі. Хочу подякувати свого тренера Мальцева Олександра Львовича за підготовку та спаринг-партнерів, та хочу подякувати своїх друзів, які підтримували з приводу організаційних питань до бою. Це Романа Григораша, Олександра Бичкова та мого друга Павла з США. Як зазначає Сергій Радченко, від майбутніх змагань очікує тільки 100% перемоги, чого ми і бажаємо спортсмену. Добрий день, ми в Інституті серця. Волонтерський штаб оборони Кременчуга черговий раз порадував нас новим приладом, подарувавши нам новий дуже потужний магніт для видалення металевих уламків у поранених. Дійсно, цей магніт найпотужніший із всіх модифікацій, які були до того, і до нього є ще декілька насадок, які можна використовувати, щоб зайти в канал і забрати якийсь металевий уламок, бачите, який він потужний. Він отримує досить маленькі частинки металу, і дуже сподіваюся, що це врятує багато життів і покращить здоров'я наших бійців, яких ми оперуємо з приводу потрапляння уламків в легені, в серце, в м'які тканини. Дуже вдячні і рекомендую для використання всім військовим медикам, тому що за нашим досвідом це дійсно такий прилад, без якого в м'яких тканинах дуже важко інколи знайти маленькі шматки металу. Дякую вам, хлопці. Отримав запрос від наших військових східного напрямку. Зараз заїхав до свого друга, до Олега Бикова, штаб оборони Кременчук. Олеже, розкажи, що ти нам виділяєш? Друзі, усім привіт, слава Україні. Героям слава. Да, що ми сьогодні Олежки Мальбора загрузили? Ось таке какао-молоко. Крутюче, вкуснюче, я думаю, хлопці будуть у захваті. Також ось такі смаковики пацанам. З натуральних ягод. Дуже печеньки класні. Також там медицина у нас, трафундін, також фізрозчин, також передаємо 10 от таких от укомплектованих аптечок нашого виробництва. Це виробництво, це дівчата їх відшивають, а ми вже запаковуємо. Бачите, тут і кровоспаси, ебізболи, перекис, водню, ну, все необхідне для пацанів. Дай Бог, щоб воно було як парасолі, а не пригодилося. Так, також, що ми ще даємо? Мазі проти опікові. От, ну, в принципі, кажись все, перерахував, що виділили. Все, що влізло, то дали. Але дуже дякую тобі від наших збройних сил, від наших
пацанів. Слава Україні, друзі. Героям слава. За грушу 11 тисяч гривень. Кременчук озеленять на 2,4 мільйона гривень під час війни. Таку суму витратить КП «Благоустрій Кременчука» на дерева та квіти. Більшість товарів купують в улюбленої фірми «Голландські троянди», яка належить екс-віцемеру Кременчука. 19 штук тополі чорної. Договірна сума – 99 тисяч 900 гривень. Друга позиція – дерева кущі. 22 найменування – 354 штуки. Договір – 100 в голландській троянди. На суму – 1 мільйон 920 тисяч гривень. Третя позиція – однорічні квіти. 11 найменувань – 14,5 тисяч штук. Очікувана вартість закупівлі – 350 тисяч гривень. Аукціон призначений на 3 квітня. Відзначимо, благоустрій Кременчука склало тендерну документацію по-багатому. Чим більша коренева система, тим воно і дорожче. І нині виникає цілком логічне запитання. Чи варто витрачати такі суми на озеленення під час війни? В той час, коли можна було б подбати про економію. Тож у Кременчуці по-багатому. А от міський голова Градиська Мирослав Носа оголосив у соцмережах про весняне озеленення. Причому безкоштовне. Чергова посилка, у якій 2000 саджанців ялини, 10 штук кедра та 20 ялиці, надійшла Градиському голові з рідних прикарпатських місцин. І пан Мирослав усім цим добром залюбки готовий ділитися. Просто так. Всіх ще раз вітаю з Великоднем. У зв'язку з тим, що попередні дерева, які прийшли також із Західної України, дуже швидко розібрали, багатьом не вистачило, навіть в деякі старостати не вистачило, я попросив, звернувся в своє рідне село в Закарпатській області, нам прислали ялинку, цього разу дивіться, які саджанці, дуже-дуже великі. Ялина карпатська, знову ж таки, в районі 3000. Знову таки роздамо старостатам, бажаючи можете прийти по декілька штук взяти, прошу по декілька штук брати, тому що саджанці досить великі, і я думаю всім вистачить. Гарна погода, сонце, так що маємо встигнути і дерева посадити, і на цвинтарях порядки понаводити, та й взагалі продовжувати робити нашу громаду прекрасно. Варто зазначити, то не перша ініціатива озеленення від міського голови. Ще підлітком пан Мирослав пророщував сім'я ялин і сам висаджував на Повисі цілі плантації лісу. Час невгамонно летить вперед, і вже завтра ми зустрінемо екватор робочого тижня. Цієї середи сонце не потішить нас з вами своїми проміннями. Протягом всього дня небосхил над Кременчуком буде затягнутим сірими хмарами. Тим не менш, температура повітря 19 квітня сягне 16 градусів в день, а вночі стовпчик термометра опуститься лише до позначки плюс 8. За прогнозами синоптиків, нас також очікує східний вітер з сильними поривами, які сягнуть швидкості до 10 метрів за секунду. І щодо опадів, то цієї середи ввечері можливий дрібний дощ. А за народними прикметами, якщо 19 квітня стоїть зоряна ніч, то це до багатого урожаю. Відтак не забуваємо про парасольки і одягаємось відповідно погоди.